Мої вітання на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Юлія Шушкіна. І про важливі новини просто зараз. У Ківерцях 60-річний чоловік вчинив самогубство шляхом повішання. Як зазначає прес-служба ГУНП у Волинській області, трагедія трапилася 12 грудня. Місцевого 60-річного жителя виявили повішеним на території власного домогосподарства. Під час поверхневого огляду тіла слідів насилля не виявлено. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Відомості належним чином задокументовано. У Луцьку трапилося ДТП за участі двох автомобілів. Як зазначили у прес-службі патрульної поліції, близько 7 ранку на перехресті вулиць Набережна та Яровиця сталася автопригода за участі мікроавтобуса та легковика. На щастя, ніхто з учасників аварії не постраждав. На винуватця ДТП патрульні склали адміністративний матеріал. У луцькій маршрутці вибите скло заклеїли чорною плівкою та випустили на рейс. Про це у тематичній фейсбук-спільноті «Громадський транспорт Луцька» написав користувач Ігор Остимчук. Транспортний засіб із ушкодженнями помітили на зупинці громадського транспорту поблизу Винниченка, 67. Ось такі нові автобуси, щось ніхто не кричить гвалт, підписав фото автор. У коментарях лучани здебільшого жартували про нову систему кондиціонування. Обговорювали також якість пасажирських перевезень у нещодавно придбаних автобусах. У ДТП за участі неповнолітнього водія постраждала мама третьокласника Луцького ліцею номер 27 та його брат. Їй збирають кошти на лікування. За інформацією заступниці директора Луцького ліцею номер 27 Наталії Гаврилевич, в аварії на проспекті Соборності постраждала мама учня 3 класу та його брат. Жінка перебуває у важкому стані у реанімації Волинської обласної клінічної лікарні. Батько сімейства – далекобійник і зараз повертається із закордонного рейсу. Для того, щоб допомогти сім'ї поставити на ноги маму, можна переказати кошти на лікування на картку батька. Реквізити ви зараз можете бачити на екрані. За добу 13 грудня в Україні зафіксували 7283 випадки інфікування коронавірусом і 387 летальних випадків від хвороби. 27 130 одужали. На Волині виявили 365 випадків COVID-19. 10 волинян, на жаль, померли. 1605 одужали. Верховна Рада спростила набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. За проєкт закону у другому читанні проголосували 285 народних депутатів під час чергового пленарного засідання 14 грудня. У першому читанні його прийняли 2 листопада цього року. У період з вечора 10 до вечора 12 грудня в зоні бойових дій на Донбасі спостерігачі ОБСЄ зафіксували 810 порушень режиму припинення вогню. Про це стало відомо зі звіту ОБСЄ. Зокрема, у Донецькій області місія зафіксувала 211 порушень режиму припинення вогню, зокрема 30 вибухів. У Луганській області зафіксували 599 порушень, зокрема 107 вибухів невизначеного походження. Засновник компаній SpaceX та Tesla Ілон Маск заявив про запуск програми вилучення вуглекислого газу з атмосфери і перетворення його на ракетне паливо. Про це повідомив Маск на своїй сторінці у Facebook. Маск зазначив, що це також буде важливо для освоєння Марса. Влада Норвегії заборонить продаж алкоголю в барах і ресторанах, запровадить суворіші правила у школах і прискорить вакцинацію в рамках нових зусиль щодо стримування спалаху варіанту коронавірусу Омікрон. Про це пише The Guardian. В уряді Норвегії повідомляють, що посилені карантинні заходи набудуть чинності з вівторка на середу і триватимуть 4 тижні. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11.